Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 листопада, четверга. Сьогодні у випуску. Мерія перезаключила договори з перевізниками. Ціну на проїзд в маршрутках тепер визначає виконком. Юрій Больбіт пояснив, що відбувається в регіональному управлінні міндоходів. Партію бронежилетів у зону АТО відправляє сумське духовенство. 2 гривні. Скільки ще протримається така ціна на проїзд в маршрутках, тепер знає тільки виконком. Мерія перезаключила договори з перевізниками. Олександр Лисенко підписав зміни до договорів з перевізниками. В правовому управлінні, говорять, міський голова виконав рішення Вищого господарського суду стосовно порядку формування тарифу. За рішенням суду було викладено в новій редакції пункт 3.1 з містом такого. Тарифна політика на маршрутах міста Суми повинна відповідати чинному законодавству в частині встановлення тарифів на послуги з перевезення пасажирів. Також було внесено за рішенням суду зміни до пункту 3.2 договору. Тариф на перевезення пасажирів на регулярних міських маршрутах загального користування встановлюється рішенням виконавчого комітету Сумської міської ради відповідно до статті 28 Закону України про місцеве самоврядування. Раніше, відповідно до договорів, укладених з результатами транспортного конкурсу, чітко визначалося, що тариф на перевезення пасажирів на постійних маршрутах становить 2 гривні. Тепер, після подання розрахунків, вартість встановлюватиме виконком. Щоправда, перепідписано договори лише з тими перевізниками, що звернулися до суду. Таких дюжина. Серед них ПП «Запорожець» та «Сумипастранс». Ще 6 власників маршруток не увійшли до переліку перепідписантів. Та в мерії заспокоюють, поки ніхто тарифу не змінить. Це не означає того, що вони можуть у будь-який момент змінити вартість проїзду. У нас є визначений законодавством механізм, який передбачає під собою певні дії і подання певних розрахунків. По-перше, місяць на обговорення, 20 робочих днів на оприлюднення, і після цього воно може бути внести до порядку денного засідання виконавчого комітету. Резонансне питання збільшення тарифу на проїзд – тепер питання виконкому. За нову вартість відповідатиме міська влада. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. У Сумах депутатська комісія з транспорту, зв'язку та підприємництва може залишитися без голови. Ігор Перепека написав заяву про складання повноважень. Причина, говорить, в тому, що міська влада ігнорує роботу цієї та низки інших депутатських комісій. Раніше, розповідає Ігор Перепека, комісія з транспорту, зв'язку та підприємництва розглядала близько 10-15 питань у місяць і ефективно працювала із колишнім міським головою. Нового мера діяльність комісії майже не цікавить, і потрапити до нього на прийом практично неможливо. Я написав заявлення об уході з голови комісії, тому що вважаю, що робота комісії і взагалі депутатського корпусу в комісіях нікому не потрібна. Соответственно, кроме земельной, бюджетной и коммайна. Все остальные комиссии практически не собираются. Если и собираются, то по инициативе самих же депутатов. Ігор Перепека зізнається, прийняв таке рішення не відразу, намагався все ж достукатися до міського голови. Але останньою краплею стало проведення Сумським державним університетом дослідження пасажиропотоку у міських маршрутках. Такі дії голова транспортної комісії вважає сумнівними з точки зору закону. Між замовником, в даному випадку міськвиконкомом, і перевозчиками, тобто виконавцями, є определена законодавча база. Тобто це закон про автомобільний транспорт, це накази міністерства, це рішення Кабінету міністрів, це куча документів. І коли я вчора спросив, на основі чого у руководителя этого проекта, на основании чего был произведен обсчет пассажиропотоков, она сказала, что мы провели на основании закона про высшую освіту. Голова комісії наголосив, міська влада має не вигадувати свої методики, а керуватися затвердженою Міністерством транспорту. Щодо зробленого комісією за останні роки, Ігор Перепека згадує доопрацювання транспортної схеми. Якщо ви помітили, пригородний транспорт зараз через центр міста не ходить. Перший раз міст Суми
все-таки согласовал движение не своего транспорта по городу. И это, я думаю, очень важный момент. Если мы так и дальше пойдем, мы сможем навести порядок и в транзитном автобусном транспорте, который движется через город Суми. Проблемами, що лишилися, планує займатися і далі, як депутат міськради. Дмитро Сімоненко, Віталій Вірченко, АТВ. Юрій Больбіт зібрав журналістів, аби пояснити, що відбувається в регіональному управлінні Міндоходів. Адже досі було незрозуміло, хто насправді його керівник – сам Больбіт чи Олександр Семченко. 19 листопада діючий начальник обласного управління Міндоходів Олександр Семченко зібрав журналістів перед установою і повідомив, що виконуючий обов'язки керівника установи Юрій Больбіт не збирається передавати йому справи. При спробі потрапити до кабінету пана Больбіта журналісти натикнулися на стіну з податкових міліціонерів. Ви перешкоджаєте здійснення журналістської діяльності. Це карна відповідальність за це передбачено. Це режимне приміщення, подяку заборонено. Я руководитель этого подразделения. Я руководитель этого подразделения. Я на стоїть на балансі Міністерства доходових зборів. Я руководитель Міністерства доходових зборів функціонує. Режимне приміщення, подяку заборонено. Полковник, отойдіть в сторону. Я не прошу, отойдіть в сторону. Извините, не отойдіть. Ввечері того ж дня Юрій Больбіт сам зібрав пресу, аби пояснити свою позицію. По-перше, Олександр Семченко до 19 листопада включно перебуває у відпустці, тобто не є начальником. По-друге, сьогодні ми отримали наказ на призначення Ольхової Тетяни Володимирівни головою комісії з проведення реорганізації Головного управління Міндоходів Сумської області. Тобто на сьогоднішній день створилася така ситуація, що в нашому приміщенні перебувають дві служби. Головне управління Міндоходів Сумської області, яке з сьогоднішнього дня очолює голова ліквідаційної комісії Ольхова Тетяна Володимирівна. І Державна фіскальна служба, яку очолюю я. Він нам сьогодні зранку сказав, що він в якості голови Міндоходів в області прийшов зайняти свою... Ну, він не був ознайомлений з наказом про те, що сьогоднішнього числа вже є голова ліквідаційної комісії з проведення реорганізації. На брифінгу присутній і голова ГО «Майдан» Юрій Тищук. За його словами, припинила існування громадська рада при обласному управлінні Міндоходів. Натомість створюється ініціативна група по створенню громадської ради вже при фіскальній інспекції. Журналісти запрошуються також для того, щоб всі ці проблеми не залишалися в туні, а висвітлювалися, отримала громадськість, отримувала належні своєчасні сигнали. Нагадаємо, два тижні тому на громадській раді при управлінні Міндоходів підприємці висловили недовіру Юрію Больбіту. На питання, чому журналістів не пустили до приміщення податкової, його підлеглі пояснюють. На сьогоднішній день виконує обов'язки голови Державної фіскальної Юрій Леонідович, голови ліквідкомісії Тетяна Володимирівна. Жодних журналістів або ще когось вони не запрошували. В зв'язку з цим черговий так і мотивував. Якщо це, допустимо, журналіст або ще хтось, повинні записатися на прийом до керівництва. Чим це передбачено? Положенням про пропуск. Я хотів би подивитися. У положенні про пропуск жодної інформації щодо особливості пропуску журналістів. Натомість, згідно закону України про пресу, журналіст має право відвідувати державні органи, до яких відноситься і колишня податкова. А перешкоджання журналістській діяльності загрожує обмеженням волі до 3 років. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Смертельний удар на Конотопщині для 17-річного юнака Бійка закінчилася трагічно. Кілька днів постраждалий провів у лікарні, але вийти з неї живим так і не зміг. Події того вечора згадують друзі загиблого. Їх звичний відпочинок у барі зіпсували гості з сусіднього району. Що саме не поділили, не зізнаються. Ми вийшли в суботу на бар, перед парнями віддихали. Перед цим вони з парнями із Путєцької поссорились і почали розбиратися. Ми стояли, з парнями общалися, його той, хто вдарив, одвів в сторонку побула, один на один. Ми стояли, курили, почули. Два хлопка. Як то було насправді, вже знають правоохоронці. Між цими місцевими хлопцями та сусідами виникла словесна перепалка. Один із хлопців, який приїхав до села, попросив
нашого потерпілого, 17-річного, піти на вулицю, аби з'ясувати стосунки, побалакати. І під час розмови цей хлопець, 19-річний, наніс удар кулаком у голову нашому постраждалому, після чого хлопець упав на землю та вдарився ще й головою. Непритомного хлопця забрала швидка з підозрою на алкогольне отруєння. Про побиття налякані свідки мовчали. Таку ж версію озвучив і сам потерпілий, коли отямився у лікарні. Але після того стан хлопця значно погіршився. Над діагнозом міскували і конотопські, і сумські лікарі. 10 числа уже была проведена компьютерная томография, на которой врач показал и нейрохирургу сумскому, когда он приехал, и показал всем, что есть очаг ушиба мозга, левый висок и левая теменная область. Значит, есть крововылив в этой же области, подкосничный крововылив, начиная от виска до темени. И есть смещение головного мозга на 6 мм, что очень много. За тиждень після бійки від отриманих травм хлопець помер у реанімації. Наразі слідчі проводять додаткову перевірку, допитують підозрюваного у вчиненні злочину. У разі доведення вини 19-річному студенту загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України в Сумській області АТВ. Перший сніг чи банальне недотримання правил дорожнього руху. У Сумах на вулиці Прокоф'єва не розминулися дві автівки. Водій автомобіля Hyundai не впорався з кермуванням і на великій швидкості виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з Нісаном. Винуватцем виявився 21-річний іноземець, який мешкає в Сумах. Посвідчення водія із собою не мав. У автомобілі з прибалтійською реєстрацією їхав з 19-річною пасажиркою. Внаслідок ДТП обидва отримали тілесні ушкодження, з якими госпіталізовані. Водій та пасажир Нісану не постраждали. Обставини аварії наразі з'ясовуються. У Міжнародний день відмови від паління – суд над цигаркою. Правоохоронці творчо підійшли до профілактики шкідливих звичок серед школярів і не прогадали. Вже не діти, але допоки не дорослі. Саме в цьому віці кортить пізнати щось нове, тим паче заборонене. Тому саме час повідомити про наслідки легковажної поведінки, вирішили правоохоронці. Була затронута проблематична тема заборона тютюнопаління, яка є дуже найпоширенішою у підлітків в їх середовищі. Було проведено також вікторину щодо заборони паління. Справжній суд із присяжними, представниками обвинувачення і захисту та вироком. На лаві підсудних – цигарка, що приносить шкоду здоров'ю. У цікавій для свого віку формі учні чудово засвоїли урок. Було цікаво, і ми зробили виводи, що курити – це вредно. Особам, які не досягли 18 років, оце палити заборонено. Дітям, які старше, можуть курити, можуть не курити. Ну, ті, хто курить, їм, у них буде захворювання легенів, і потім будуть зуби, будуть у них жовтішать, будуть зуби, кожа, ліцо буде, будуть старішати. Окрім наслідків згубної звички, дітям розповіли правила поведінки на залізниці, бо їх недотримання загрожує життю не менше, аніж паління. Дуже багато є правопорушень, які скоюються неповнолітніми, а саме це перехід залізничної колії в невстановленому для цього місці, що є порушенням статті 109 частини 3. За що відповідають їх батьки. За матеріалами лінійного відділу міліції на станції Суми, Ярослава Тюбка, АТВ. Благословення на захист. Партію бронежилетів у зону АТО відправляє сумське духовенство. Адресати – бійці 15-го батальйону територіальної оборони нашого міста. Міцну звісточку з батьківщини військові отримують вже наступного тижня. Да возрастят горящую к тебе, братьям своїм, любов, і ею да будуть істріблені всі распри, роздори, розділення в Отечестві нашому. Усердно молим тебя, мир,
державі нашій даруй, церкві твоїй, всім людям землі нашої. В храмах Сумщини вже давно чути не лише молитви. Знають і про реальну земну допомогу, що рятує життя. Харчі, одяг, засоби особистої гігієни – все йде на схід. Нині в Спасо-Преображенському кафедральному соборі перед іконами лежать бронежилети. Ми сподіваємося, що це послужить тому, щоб наші сумчани, которые сегодня исполняют свой воинский долг, приказ, находясь на востоке Украины, в зоне боевых действий, сумели бы сохранить себя для нас, сумели бы сохранить свою жизнь. Бронежилети із надійними пластинами. Ті, хто їх носитимуть, говорять, випробування захисту пройшло на відмінно. Пристрілка проста. Береться пластина, береться автомат Калашникова или пулемет. Выставляется, стреляем. Выдерживает, значит, отлично. Не выдерживает, забраковка. Поэтому очень просто. Ну, без этого нельзя. Із рук в руки віддають освячені бронежилети. І вже за тиждень їх доставлять в зону бойових дій для бійців 15-го батальйону територіальної оборони Сум. Дай Бог, щоб вони нам не пригодилися. Ну, тим не менше, спасибо церкві, що допомагає нам такими вещами полезними. Тому що государство чуть-чуть про нас забывая. Дай Бог, чтобы жизни ребят, жизни наших солдат, наших друзей оставались целыми. Благодаря не только защите броневой, но и защите небесной. Коли сподіватися залишається лише на Бога, на поля боїв відправляють молитву, аби посіяти зерно миру та надії. Пусть Господь хранит всех вас, радуя и утешая. Пусть быстрее прекратится, как можно быстрее прекратится это безумие в Украине. Пусть люди, наконец, увидят друг в друге не врагов, а братьев и сестер. Этого мы желаем. Дай Бог благословенного мира украинской земле. Ніна Паустовська, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Бережіть один одного та до зустрічі.